первая игра на 5000 гривен. Куб, покажи игру. Повне співпадіння. Олексію, натисни на кнопку, аби на підлозі куба назустріч один одному по одній прямій почали рухатися два прямокутники. Ти маєш зупинити їхній рух в той момент, коли вони повністю співпадатимуть. Повне співпадіння прямокутників триватиме всього мить. То як? Зловиш момент.